Літо, час відпусток і канікул. Діти, підлітки, молодь і дорослі більше часу проводять на повітрі, на природі, і потік користувачів бібліотеках зменшується. Тому співробітники Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Островського влаштували читальний зал «Просто неба». Розташували його в сквері імені Шевченка. Проводять такий захід вже четвертий рік поспіль. Ми намагаємося виносити літературу різного характеру, і про історичні події, і енциклопедичні видання, і декоративно-прикладне мистецтво, і познайомити з різними напрямками, які представлені в книжках в нас. Також вони можуть почитати тут газети, журнали, які ми виносимо з собою. Особливим попитом читальний зал посеред парку користується у дітей. Тут вони можуть не тільки почитати, але й помалювати та навіть навчитись своїми руками плести прикраси. Кожен вівторок я намагаюся проводити майстер-клас по виготовленню. От сьогодні виготовляємо елементарні вузлики макраме. В той раз робили зайчиків-нерозлучників. Тобто ми намагаємося популяризувати народну творчість, те, що можуть зробити самі діти. Основна мета такого читального залу – популяризувати літературу та народну творчість. Дітлахи від таких занять в захваті. Я робила подружки, там цей браслет мені вже... Діла одна тетя. Завтра прийдемо. Ми любимо просто читати, малювати, робити всякі такі штучки. Ну, я люблю більше читати дюймовочку, моя сама любима книжка. Діятиме читальний зал «Просто неба» до кінця літа. Відвідати його можна щовівторка та щочетверга з 11 до 15 години. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».